На жаль, інколи трапляється так, коли через форс-мажорні обставини рейси або затримуються, або змінюють час виліту. Саме тоді пасажири ризикують втратити багаж або отримати його пошкодженим. Саме про це я й кажу. Якщо ж виявилось, що в багажі не вистачає речей, то слід одразу звернутися до пана шукача. Ви можете надіслати йому особисте повідомлення або отримати допомогу за наступними контактами.